Ген Селезньов сьогодні завершує кар'єру. Знаєте, одразу так ностальгія, дощ, Селезньов завершує кар'єру, ну і одразу Наполі на Олімпійському згадується. З чим у вас асоціація? Ну, якраз ви все вгадали. Я пам'ятаю, дощ був, і забив цей гол, щоб і в Наполі забив, і тут. Так що він, ну, скажімо так, вивів нас в фіналі Європи. Ну, знаєте, він, по-перше, він прекрасна людина, дуже добрий, порядний, ну і, власне, футболіст. Просто за 30 років тренерської кар'єри він мені запам'ятався так точно, завжди буду згадувати і бути вдячним йому.